ефірі новини на D1. Вітаю вас в студії Юлія Стасенко. Ми вже готові підбити підсумки середи 28 серпня і коротко про головне. Сім'ї зниклих військовополонених взяли участь у фотопроєкті «Забуття гірше зради». Підозрювану у знущанні над 8-річним хлопчиком прокуратура вимагає взяти під варту. Від постійного смороду потерпають мешканці Діївки. Люди впевнені – джерело неприємних запахів – сміттєвий полігон. Прокуратура вимагає змінити міри запобіжного заходу для опікунки, що саджала на ланцюг 8-річного хлопчика. 24 серпня суд Бабушкінського району призначив обвинувачувані нічний домашній арешт. Та у відомстві вимагають, аби 56-річну жінку утримували під вартою. Заява на розгляді у суді. Нагадаємо, дніпрянку поліціянти затримали минулої п'ятниці у власній квартирі, де вона тримала одного з дітей прив'язаним. Зараз вилучені поліцейськими четверо малих у притулку. Їх відвідали правоохоронці. Кажуть, з кожним днем діти все частіше посміхаються, почувають себе добре, однак повертатися додому не хочуть. У жертви знущань маленького Станіслава педагоги констатують затримку в розвитку. Хлопчик не розмовляє. Про методи виховання розповіла старша дівчинка. Было и физическое насилие, и психологическое. Кричали, матом посылала мама. Часто наказывала. Была у нее палка, которая набила детей. Мирослава часто оставалась сама дома с тремя детьми. Как говорит Мирослава, она с ними не справлялась, а жаловалась маме. Мама приходила и наказывала. Контролювати роботу маршруток у вечірній час почнуть у Кривому Розі. Сьогодні на сесії депутати міської ради прийняли відповідне рішення. Обранці підтримали петицію городян, яку вони склали в інформаційній системі «Розумне місто». Люди вимагали чіткого контролю за графіком руху маршруток та навіть запропонували механізм, за яким це можна зробити. Розглянувши їх, 40 депутатів підтримали автора документу. Сморід, щури та постійні пожежі. Мешканці Діївки скаржаться на сусідство з полігоном «Правобережний». Кажуть, звідти постійно йдуть неприємні запахи та дим. Люди впевнені, всі їхні запити влада ігнорує. Чи можна щось змінити та хто винен у смороді, дізнавалась Олена Тотель. Пані Раїса радіє, сьогодні з полігону не смердить і можна провітрити будинок. Та жінка розповідає, так робить рідко. Закрываем все форточки и все равно продолжает вонять. Встаешь, бывает, с утра воняет так жутко, то ли лаком, то ли ацетоном. Появились болезни, аллергия, значит, кашель. Жінка підозрює, полігон, крім повітря, отруює ще й ґрунтові води. Огород приходить негодність, нічого, практично нічого не росте. На постійний неврожай та погане самопочуття скаржаться й інші мешканці Діївки. І в домі, і во дворі, і просто дихати нічим. Другий раз станеш, аж голова кружиться. Вот таке состояние, як будто тебе вот-вот упадеш, сознание потеряєш. Уже в течение 6-7 років нас одолеває запах, мусор, криси, які к людям бігають, тому це складно і тяжело. Проблема смороду в Діївці не нова. Два роки тому, коли терпець урвався, жителі перекривали Криворізьку трасу. Але жодних результатів не послідувало. Мешканці вимагають, аби полігон закрили та взагалі перестали звозити туди сміття. Ми звернулися неоднократно к властям, к нашим. Ну, ніхто ніяк поки не реагує. Комунальне підприємство, що займається полігоном, наполягає – все виконують за технологією захоронення. Причину ж смороду вбачають у службових машинах, що їдуть повз. Вот почему-то мусоровозы, собирая ТБО по городу, да, не утруждают себя закрыть клапана, и мусоровозы, особенно на повороте с трассы, да, с них просто льется фильтрат. Воняет, собственно, фильтрат, который является жидкой фракцией в составе наших отходов. То, что там есть, у нас жидкое, все туда стекает. А ще, каже Едуард Мешковський, винуваті самі мешканці. Мовляв, в Діївці багато стихійних звалищ, котрі роблять люди і самі ж їх палять. Впевнений, це також є джерелом смороду. Неодноразово працівники його КП бачили багаті неподалік домівок. Але нагляд за стихійними звалищами та паліями – це обов'язок Департаменту екологічної політики. Я неоднократно їм відправляв фотографії, коли на тих же свалках вибрасується мусор. Фотографіями машин, ну, не я ж должен за ними охотиться і доказувати.
Ми чекаємо на коментар від міського департаменту екологічної політики. Та в прес-службі запевняють, про проблеми Діївки знають та намагаються їх вирішити. Там вже загородили дорогу машинам бетонними блоками, а порушників, що звозять сміття, передають поліції, яка має їх штрафувати. Олена Тоталь, Євген Коденцов, Макс Бодриченко. Новини на Д1. Щедрий врожай. На Дніпропетровщині правоохоронці виявили майже 4 тисячі конопляних кущів. Незаконний посів розташувався у Криничанському районі поблизу селища Лозуватка. Поліцейські вирвали рослини, зразки доправили на експертизу. За фактом посіву конопель триває досудове розслідування. Правоохоронці намагаються встановити власників та засіювачів ділянки. Парамедик замість фельдшера, а за водія – медичний технік. На працівників швидкої допомоги чекають структурні зміни. На тому тижні Кабмін вніс правки до постанови про бригади екстреної медичної допомоги та затвердив нові стандарти їх роботи. До 1 січня 2025 року водії карет швидкої мають навчитися на екстрених медичних техніків, аби допомагати лікарям рятувати пацієнтів. А фельдшерам необхідно отримати кваліфікацію парамедиків та водійські посвідчення. Парамедики у світі заточені на «хватай і біжи». Вони повинні зупинити кровотечу, відновити дихання і доставити до раннього шпитального етапу до emergency department, яких у нас, на жаль, ще практично немає. А фельдшер екстреної медичної допомоги протягом 10-річ не тільки рятує життя, а й надає допомогу хронічним хворим. Людмила, мати бійця 93-ї бригади Юрія Карпова, розповідає, її син потрапив у полон у серпні 2014-го. Спочатку його пересування відслідковували за відео з інтернету та російських соцмереж. Останні дані про нього датуються 2016 роком. В наших родинах майже 5 років нема ні свят, ні, як вам сказати, ми живемо в режимі очікування. Всі, не тільки я. Всі мами. Проєкт «Забуття гірше зради» створили про таких, як Людмила. На зображеннях – рідні полонених без встановленого місця перебування або зниклих безвісти. Алла Макух, керівниця громадської організації «Берегиня», каже, Дніпро – перше з українських міст, де представлена виставка. До цього вона вже побувала за кордоном. Представляли таку виставку вже у Варшаві, в Варшавському університеті, і також в Українському домі в Варшаві ми також презентували таку виставку, де виставляли фотографії рідних полонених та зниклих безвісти, а також військовополонених моряків та політв'язнів. Фотографи для проєкту працювали безкоштовно. Для мене ця виставка, як і для всіх громадян України, доказательство того, що війна є, що ми чекаємо і шукаємо своїх ребят. Виставку приурочили до Міжнародного дня зниклих безвісти, який припадає на 30 серпня. Проєкти взяли участь 23 родини з Дніпропетровщини. Побачити фотороботи можна протягом місяця. Галина Федорченко, Максим Бодриченко. Новини на Д1. Ордени та медалі вручили бійцям добровільчого батальйону «Дніпро-1». Нагороди приурочили до Дня Незалежності. Начальник управління Служби економічної безпеки у області каже, роблять це тільки сьогодні, бо бійці були на ротації та на святковому заході у Києві. Тому зранку на плацу хоч і без урочистості та вручили нагороди за бойові заслуги перед державою. Пішов за позивом серця. Я не міг, як хлопці молоді. Дуже молодші мене погибають, і в мене все-таки побільше опиту, і в чому-то я, може, більше знаю. Відзначено орденами 2 військовослужбовців полку «Дніпро-1» і 8 нагороджено медалями за службу Україні. Протягом 3 останніх років за сприяння Міжнародного благодійного фонду «Солідарність» і Служби економічної безпеки нагороджено більше 400 військовослужбовців Збройних сил, Національної поліції, Нацгвардія, капелани, добровольці і волонтери. І про погоду на четвер. Синоптики прогнозують мінливу хмарність. Вітер східний 2-4 метри на секунду. Зранку буде 14-17 градусів тепла, в день повітря прогріється до 24 із позначкою плюс. На цьому випуск завершено. У студії працювала Юлія Стасенко. А далі про новини спорту розповість Дмитро Харлов. На все добре. Гарного, затишного вам вечора.
Дякую, Юлю. Сьогодні спершу про баскетбол. Чоловіча національна збірна України з баскетболу 3x3 стартує на чемпіонаті Європи, який відбудеться в угорському Дебрецені. Головний тренер української збірної Олег Юшкін визначився зі складом на турнір. У ньому візьмуть участь Антон Давидюк, Дмитро Липовцев, Денис Носков та Ернесто Ткачук. Представників баскетбольного клубу «Дніпро» Станіслава Тимофієнко, Максима Закурдаєва та Олександра Сізова не викликали до збірної, оскільки вони готуються до сезону української баскетбольної суперліги. Додамо, що у груповому раунді українська збірна зіграє 30 серпня з Іспанією та Нідерландами. В плей-офф європейської першості виходять дві з трьох найкращих команд групового раунду. Повертаючись до теми баскетбольного Дніпра, наші хлопці продовжують тренувальні збори в Туреччині, де проведуть 4 контрольні поєдинки. Окрім роботи над тактикою та фізичною підготовкою, баскетболісти також проходять курси по відновленню, наприклад, у кріокамері. Ну, натяг. Корінь, ну що, порядок? Так, чесно, я думаю. 10 секунд in this room, 10 секунд in this room and 2 minutes. За інформацією італійських ЗМІ, український півзахисник Євген Коноплянка може продовжити свою кар'єру в Сампдорії. Керівництво клубу нібито зацікавило можливість придбати гравця за 3 мільйони євро. Раніше повідомлялося, що Євген має перебратися в Бешикташ, але трансфер все ще не відбувся. І футболіст досі залишається у лавах німецького Шальке, в якому перебуває останній сезон за контрактом. Чемпіон WBA та WBO в легкій вазі українець Василь Ломаченко назвав себе найкращим боксером світу незалежно від вагової категорії. Цитую: «Я чемпіон світу, який швидше за всіх завоював титул. Я роблю все для спадщини». Василь заявив, що у всіх чемпіонів велике его. На друге місце він поставив Теренса Кроуфорда, а на третє – Сауля Альвареса. Нагадаємо, що 31 серпня у Лондоні українець проведе бій проти Люка Кембела. Очікується, що Василя Ломаченка підтримають близько 500 українських болівальників. Також відомо, що вітчизняна діаспора у Великій Британії планувала викупити 1000 квитків, щоб повністю зайняти 2 сектора спортивної арени у Лондоні, де відбудеться поєдинок. «6-3, 2-6, 3-6». Українська тенісистка Катерина Козлова програла свій перший матч проти американки Тейлор Таусенд та припинила участь у відкритому чемпіонаті Сполучених Штатів Америки. Зустріч у рамках 1/64 фіналу US Open тривала трохи більше 2 годин. У доробку Козлової 3 подачі на виліт, 1 виграний брейкпойнт з 5 та 5 подвійних помилок. Нагадаємо, що після виліту у спортсменки на турнірі Україну залишаються представляти ще 2 наші тенісистки – Еліна Світоліна та Даяна Ястремська. Обидві пробилися до 2-го кола змагань. Наразі це всі спортивні новини. З вами був Дмитро Харлов. Побачимось вже завтра в ефірі каналу «Д1». Всього вам найкращого і до побачення.